ніколи. Та без проблем, в принципі. Ну, пол погнив. Кого це покажу? Як? Сьогодні поїдемо зараз. Десь кілометрів 2-3 треба проїхати. Накидати мені глини. Зачепимо зараз прицеп. І будемо робити льох. Засипати там треба, щоб кидати картоплю. Вже приближаємося до копання, ще тиждень та й нено будемо починати. Того треба привести до ладу це все. Бо там, ну я пізніше розкажу, покажу, як це все буду робити. А зараз зачіплюємо прицеп. І їдемо трактором, підкидаємо трохи піску, глини. Ну там, щоб картоплю кидати можна було, щоб було сухіше. Тому погнали, зараз щось покажу. Місцевість тут ще я не знімав ніколи. Приїхали зараз, там якісь є, типа глина якась чи пісок, ну такий піщаний ґрунт, ще плюс екскаватором копали. Але я зараз так копаю, ну, піду десь туди, ми пам'ятаю, десь ми там з тої сторони брали, а з цієї вже буде видно далі трохи. Ну, не знаю, подивлюся зараз, коротше, погнали. Кидав глини з татом. А будемо пробувати ці виїжджати. Багато не кидали, бо щоб ці виїхати, тут такі кособочі самі бачили. Тут же у нас такий кар'єр, не знаю. Не кар'єр, ну копають екскаватором і вручну люди копають багато, тако приїжджають. Того зараз буде видно. Без проблем, в принципі, можна було ще кинути. То якось так. Ладно,
Погнали. Приїхав додому. Ти знімав дорогу, і думаю, це нікому не цікаво. Так, приїхали. Не добре, зараз буду загружати. Ну чи коли там, добре. Погнали. Тут засипаю таку площу. От. Підсипав трохи, включив. Тут колись був пол зняв, бо погнив. І вирішив робити так, як колись. Ще перед цим був, колись ложили картоплю на пол. І так ми рішили робити, щоб от як показати, щоб картопля лежала на полі. Засипемо зараз глиною, заб'ємо досками. Ну і буде. Ну, коротше, покажу зараз. Пішли грузити. Включив фонарик, тут засипали глиною тако, тут колись був пол, ну пол погнив приблизно в такому стані, ну це ще ми лишили на рік, і то треба буде на другий переробити. Отут все засипали глиною, ну качество може погане буде, бо темно. Тут позабивали досками, бо тут ж було, тут було пространство, от досочку зробили. І все, і тепер через люк можна буде викидати картоплю спокійно. Тому зараз ще покажу, яка там в мене, що там з картоплею в мене. Теж піду зараз на город, покажу вам. Так що, погнали. На город один прийшов. Тут десь в мене 4 сотки. Його картопля вже в такому стані. Я її покосив. Оскільки тут був в мене висока лобода дуже була, то я її викосив. Тут то трошки краще по зіллю. Не знаю, який цього року урожай буде. Тут во викопав таку от кусок. Ну це вже, ну, ми копаємо вже молоду. Такий от кусочок тут воно було, оцей кусок. Він був рівно з цим, рівно з там, з городом. От як ці два рядки йдуть і ті. Це я викопав вже був. І отака ще часть залишилася. Тому це вже будемо копати. Ну, я так замічаю, що отам картопля краще. Там, де був гній. Так само тут, з цієї сторони, тут пробували теж десь копати. Тут картопля краще, звичайно, чим по краях. Ну, але будемо бачити. Щось буду показувати. Ну, коротше, пішли ще раз на ще один город. Там, де вже повноцінна площа. От, ще один город, основна площа, яка традиційно вже засаджена картоплею. Багато років тут дуже вже садиться картопля, ну, є вже така, майже вся суха. Я тут зілля порвав з мамою, і отака от вже картопля. Ще десь тиждень, та й буду копати. Напевно, ну побачимо, це вже буде видно пізніше, трошки вже, ну буду знімати, коли там буду вже робити, обов'язково це покажу вам, як тут і що тут виходить. Зілля заростає, це капець просто, недавно тут було споляно, вже знов зілля росте, тому якось так. Тут десь виходить соток 10, не знаю, картоплю, плюс ще грядки, морква там і кукурудза, ну то соток 15 ще. Виходить, а бараболі соток 10 десь є. Того ще й отут. Такі-то от ще справи. Як бачите, вся суха. Ну тут бела роса, в основному там. Попередній, той, що я показував кусочок маленький, там була така в нас була біла, то її остатки висадили ще там. Отут в основному бела роса. І там ще з краю теж 4 рядочка є теж білої. Так що отакі то от справи з картоплею. Погнали, ще покажу копачку. Ну, це показав, що планую в майбутньому. Ще зараз через тиждень, я ж кажу, почнемо. От копалочка моя в такому стані стоїть.
на бетонних таких шпалах, готова до роботи. Ще треба поставити буде колеса. Колеса такі, як от в мене стоять на тачці, я на саморобній, яку я зробив. Може хто бачив, чи TikTok, чи що. От такі самі. Такі самі точно колеса стоять на копалці. Такі самі колеса стоять на копалці. Сюди прикручуються на дірку і все. Значить, будемо зачіплювати і будемо копати. Звичайно, краща копалка, зараз так скажу, якби була така, що трясе на бік, чи така, ну, але яка не є, то своя, і вже картоплю можна викопати. У майбутньому, я думаю, звісно, все трошки удосконалити, переробити, але поки хватає цього. Тому якось так. Ще от фреза моя накрита вже, відкриваю її. Бо стояла вода, то ще накрили її. В такому настані вистить, чистенька, я помив її. Та й все. Ну і ці настольні навісні обладнання. Культиватор теж потрібен буде теж. Як з викопаємо картоплю, треба буде покультивірувати все. Теж треба буде знадобитися. Ну і плуг теж вже чекає з осені. Я його не зачіпляв. Того, що, кажу, оранки не проводив з осені. Як осінь вигорав свій город після гною, так і я його не чіпляв. Жнив я не проводжу, жнив в мене нема, нічого не сію. Того і плуг поки не потрібен. Плуг вже буде потрібен восени, коли почну оранку на зиму, ну, цих своїх городів. Покажу той основний вигорім, ці ще, що в мене тут, от, там де гарбузи, кукурудза, то будемо це і горати. То якось так. Ну або, коротше, такі-то от в мене справи. Так що кому, хто додивився відео до кінця, може довге вийшло, поставити лайк, будь ласка. Вже всі про мене, бачу, забули. Мало щось дуже відео я публікував про фари, відео мало дуже людей подивилося. Може ще, поки це відео вийде, ще підтягнуться трохи переглядів, але реально дуже мало виходить. Вибачаюсь, хлопці, за відео, бо того, що реально звук дуже паршивий. Особливо як працює трактор, взагалі просто... Його практично не чути. Я відходжу на метр від трактора, його вже не чути. І воно починає глушити. Не знаю, такий телефон, вибачте, просто ну, нічого не можу зробити. Вже пробував. Як є, так є. Ну, буду старатися, може, якийсь інший телефон брати. Чи татовий, чи ще. Ну, буду, коротше, шукати. Тому слідкуйте за каналом, підписуйтеся, ставте лайки. Всім пока.